час зустрічати нову маску. Дзідзьо мацав її роги і був переконаний, що це точно його кума Цибульська. Кізенька, кізенька, кізенька кума, а часом ти не є моя кума? А всяке то може бути. Ай-яй-яй! Вроді вона! Це вона! Цибульська, так? Сміється так. Ой, дзідзьо, дорогенький, я трішки зніяковіла від такої уваги. Але скажу чесно, мені було приємно. Чи то тому, що ми давно знайомі, чи мені просто до вподоби така реакція на мою персону. Увага, увага, пані та панове, сеньори та сеньорити. А зараз буде хвилинка афоризмів від справжньої жіночки-квітки. Так от, звичайний шматочок вугілля, якому пресинг та стрес пішли на користь, стає блискучим та коштовним. А каміння до чого? Коштовне. Вона любить брилянти, Цибульська віагра. Цибульська дуже любить. Тож нехай негаразди роблять вас по життю тільки сильнішими. А мішечок із коштовним камінням у вашому сейфі лише товстішим. Ні, це взросла якась, взросла. Ага. А взагалі-то, друзі, давайте жити так, аби було з чого пореготати. І так, щоб недругам навіть на думку не спало реготати від кількості грошиків у нашому гаманці. Бажаю, щоб усі ви заробляли мінімум 500 євриків за годину. Тоді життя точно буде казкою. Чому тамада? 500 євриків заробляє ведучі за годину. Так? Угу. Заробляють? Так. Ну, тобто вона може бути ведучою. Усе. Пішло, ну я казково заспіваю. Навіки ваша коза. Ну це виглядає, начебто, як якась могила. Може вона це плакальщицею працює, чи я не знаю. А хто в нас, церемонію, хто? Хто в нас відома, ну, обрядовий старост, відома плакальщиця на похоронах? Хто? Давай. Не знаю, Оля. Нема. Я не знаю. Мені хтось розповідав, що... Я не буду називати ім'я. Скажи на руку. Не скажу. Та є одна, яка плаче. Не скажу. Скажи. Хто тут? Ну хто? Тіна Карль. Ой ти, господи. Я по голосу. Та блін. Молодець. Це Валентина Степова. Та? Валентина Степова. Може бути, може бути. Але чого весілля?
Браво! Філігранний спів. Коза на сцені шоу «Маска» із козячим «Санта-Муерте». Так. Не знаю, як у вас, але в мене ця пісня асоціюється тільки з Катериною Сачі. Все сходиться, там був Юра Горбунов. А от чи Катя Коза? Чи Коза Катя? Коротше, у нас захоплені Катя глядачі і одна співає. Перелякана Настя. Так, Катя не співає. Не співає. Осача, це співає професійна співачка, в якої дуже гарно розвинутий головний регістр. Це так. Може бути оперна співачка, або це може бути... Джамала. Джамала. Олечка, яка придурується, що не вміє співати. Почекайте, Олечка, дивіться, знаєте, що ще? Я точно знаю, що є люди, які талановито можуть співати, наприклад, «Холоденко». Ти сама говорила, що вона дуже класно співає. Там нема «Холоденко». Там нема «Холоденко». Взагалі, хто кажу. Така «Холоденко», скажіть, будь ласка. Це психолог відомий. Просто я до чого хочу сказати, я що для вас стараюсь, це може друзі, бути я для мати вас зовсім іншу професію, але вона ще може вміти так класно співати. Просто про це ніхто не знає. Актриса може бути. Може бути. Ні. Я думаю, що там Оля Цибульська і все, блін. Ви зараз маєте можливість поставити одне запитання нашій козі. Давайте колективно. Виберемо, почекайте. Дайте сказати людині, яка носить зірку на голові. А, ні? Тут всі носять зірку на голові. Андрій Михайлович. Я просто в міру, зараз... не кажу. Я думаю, що ми не знакомі. Вірні, я не знаком. Так. З козою, да. Поэтому задавайте вопрос. Это была подсказка. Я, значит, не знаю этого человека. Пропоную запитання задати, чи була коза в рекламі якихось прикрас ювелірних, пов'язано з якимись дорогоцінностями? Чого? Та ні, вообще не туда. Коза просто любить прикраси. І все. Так ми всі тоді кози. Ти хороша коза. Любимо прикраси. Оце приклад того, як можна питання. Да ти що? А сонце тобі розвернуто розказала питання. І лисиця, як класно тобі відповіла. Боже, Ольчик. Ну, в номері є підказка? Могила ж не случайно тут, що ви так веселитесь? Підказки можуть бути в номері, в сюжеті, навіть в деталях костюму і жена маски. Жена так радується, кого-то вона похоронила і радується. Боже, що ти несеш? Я? Хто б казав? Хто б казав? Я несу, ребята. Я думаю, що наші підказки ще більше заплутають нас і людей. Нічого не заплутають. Почекайте, це доросла людина. А доросла це з якого віку? Мені здається, що цій жінці десь 50-60 років. Згідно з козячим законодавством, дорослою вважається коза старша за 18 козячих років. Так, це точно. Оплесками проводжаємо козу ваші овації. Охорона, будь ласка, заберіть козу. Стоп. Що? Коза похоронила вовка. А у козенятку... Що козенятку? То може в покасті щось? Покасться тоді, коли у вовка вже оті були каміння. О. Було каміння, його він втопився. А ну-ну-ну, яке, що там було? Нагадай мені ту казку. Каміння у вовка у животі. Ну. А в рекламі був Зеленський і була кравець. Кравець? Кравець. Олена. Олена Кравець?